Всі присутні в залі депутати підтримали це рішення. На початку засідання виконуючи обов'язків міського голови Любов Цимбалюк закликала всіх обранців не піаритись на цьому рішенні, адже кошти йдуть на нагальні потреби солдатів. Щодо виділення коштів у розмірі 155 тисяч на закупівлю тепловізорів. Ну і також на бюджетній комісії було запропоновано ще каски. В першу чергу це будуть закуплені бронежилети кількості 20 штук, каски кевларові 43 штуки, тепловізор монокулярний, одна штука, дизельний генератор, два штуки, радіостанції 20 штук, біноклі восьмикратні 10 штук, бензопили 8 штук та розгрузки 130 штук. Ці найменування були розраховані до 100 тисяч, щоб не проводити тендер. Питання виділення коштів для житомирських силовиків, задіяних в АТО, порушували на минулій сесії. Але тоді вирішили до ладу розібратись, звідки взяти кошти, яким чином їх оформити. Та потрібно було підготувати необхідні рішення. Ми визначали саме ті необхідні напрямки, які в першу чергу забезпечать збереження життя і здоров'я наших саме житомирян, які перебувають в зоні АТО. Таким чином, наразі пропонується спрямувати 837,1 тисячі гривень, 155 тисяч для потреб МВС і 682,1 тисячі гривень для потреб 95-ї аеромобільної бригади. Відповідно, необхідно буде і внести зміни до програми соціально-економічного розвитку в частині соціального захисту щодо передбачення таких напрямків витрат. Крім того, депутати підтримали звернення до Верховної Ради України стосовно розслідування збиття Боїнга 777 та необхідності внесення змін до закону про державні закупівлі. Ми виділили кошти на військових і на УМВС. Саме в цій частині немає змін в законі про тендерні закупівлі. Тому ми звертаємося, тому що ми б хотіли, кошти ми виділяємо напряму на Міністерство внутрішніх справ і на Міністерство оборони. Тому в нас виникне, у них виникне проблема. Вони будуть все робити для того, щоб якось обійти тендери. Депутати за 22 хвилини без піару та обговорень підтримали всі ці рішення.